кто идет? Это я, Масленица. Да ну, пришел. Пришел. За вікном майже весна, а на календарі – лютий. Жарт природи, чи спрацювало тижневе святкування Масниці. З 16 до 22 слов'яни гучно гуляють. Ой, упала колодочка з печі, та й побила Семенові плечі. Оце тобі, Семене, за мене, що не ходив звечора до мене. Масляна, Масниця, Сиропусний тиждень, а на Поділлі – колодія. Споконвіку протягом тижня напередодні Великого посту слов'яни веселими гуляннями будили весну і виганяли зиму. Подільське свято славиться неймовірно веселими і самобутніми традиціями. Цього тижня старші жінки жартома карали парубків, які протягом року не знайшли собі пари і не одружилися. Для цього їм до ноги прив'язували колодку. Зняти пута можна було лише за викуп. Його зазвичай мали виплатити карателям – заміжнім жінкам, які вважали головними. Протягом тижня колодія берегинь віднайти можна було у шинку. Вони святкували. Понеділок колодка народилася. Вони вдягали там, її замотували, як дитину вдягали. Вона народилась. На другий день її хрестили вівторок. На третій день там родини в неї були, так як в людському житті. На четвертий день вона помирає. На п'ятий день її там ховають. І от цілий тиждень розписаний був. Вони збиралися в шинку, вони гуляли, вони їли вареники, пекли, пригощали всіх. Окрім вареників, традиційно на колодія на столах були й млинці. Від російських блінів вони різняться тим, що готують їх із гречаного борошна на дріжджах. Рецепт доволі простий. Робимо спочатку заміс, гречане борошно, тепла вода, дріжджі, цукор. Залишаємо на хвилин 20, щоб тісто підійшло. Тоді додаємо молоко, збиті яйці, пшеничне борошно і даємо ще хвилин 20 для того, щоб тісто настоялося і втягнуло клейковину. Загалом технологія випікання млинців стандартна, а от начинка – виключно ваша фантазія. Солодка, солена, гостра, м'ясна, фруктова чи рибна. Головне, аби вам смакувало. До кінця колодія лише 2 дні. Тож, якщо млинців за цей тиждень на вашому столі іще не було, покваптеся. Подождем, говорю, масляниці і... Оксана Чушкіна, Юрій Чорний, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.